Зараз ми знаходимося у Виловці, де відбувається фестиваль Коломики. Дзвінки перлини, верховини. Сюди з'їхались гості майже з усього Закарпаття. Усіх їх об'єднує любов до музики, мистецтва та тутешньої їжі. Селище Воловець знову співає. Майже 3 роки тут не виконували своїх пісень. Після 3-річної паузи свято Коломийки розпочинається з ходи. Від районного будинку культури аж до головної сцени на вулиці Карпатській. Це наші традиції, це наше життя. Ви бачили, як люди йшли і як реагували на наші Коломийки. І співали, і танцювали, і ноги самі просилися до танку, і люди йшли співаючи. Це наше життя. Вітали гості організатори свята, чиновники з області та району і, звичайно, представники обласного управління культури. А також згадали на святі тих, хто боронить кожного дня нашу державу та вшанували їх хвилиною мовчання. Я зараз тут стояв на сцені, і в мене серце розгривається від того, що зараз мені не дали слово говорити. А наші побратими продовжують боронити східні рубежі України. Сьогодні було озвучено ім'я 2 героїв, які загинули, захищаючи наш суверенітет. Але, на жаль, час не стоїть на місці, і в п'ятницю ще один наш побратим Олексій Колобішка загинув на сході. Я попрошу всіх вшанувати його смерть хвилиною мовчання. Цей фестиваль був започаткований ще в 2000 році, і з такими перервами він проводився, десь більше була перерва, десь менше. Але ми зрозуміли одно, що фестиваль необхідний, фестиваль треба проводити. В першу чергу для збереження тої автентики, тої Коломийки, яка є, чим славиться наша Воловеччина. Те, що нам передали батьки, ми зберегли і ми повинні передати там наступним поколінням. І тому це і зумовлено. Це, в принципі, і перший такий момент у тому, де проведення цього фестивалю. Друге, це йде обмін. Обмін, ви розумієте, що Коломийка – це такий народний скарб, який передається з вуста в вуст. Якщо діти їх малим запам'ятають, ту Коломийку, вони будуть пам'ятати до кінця свого життя і передати своїм дітям і внукам. На фестивалі зібралось кілька тисяч гостей та учасників. Враження від фестивалю тільки позитивні, діляться ті, хто прийшов. Чудове враження. Софійка просто задоволена наша. Да, Софійка? Не кожен рік все красивіше, красивіше, красивіше. Учасників було близько 200 талановитих творчих людей не тільки із Закарпаття. З'їхались з усієї України. На Воловецькому фестивалі «Дзвінки, перлини, верховини» вони змогли обмінятись досвідом та своїми традиціями. Взагалі закарпатський народ – ото є дуже співучий народ. Дивіться, іде війна, а ми співаємо Коломийки. Нам підняли тарифи. А ми співаємо Коломийки. Нам дали 30 літрів бензину, а ми приїхали за 150 кілометрів тут і співаємо Коломийки. Розумієте? Ми співали, співаємо і будемо співати. 10 років назад ансамбль «Чіпи» тут розпочатковував цей фестиваль. Тобто він був учасником першого фестивалю. У нас настільки відрізняється культура між областями навіть, які поряд знаходяться, то на таких відстанях, тим паче, тут різна культурна ситуація. І оцей досвід і обмін, він, в принципі, корисний. Частували на фестивалі традиційними стравами, продавали вироби воловецьких майстрів, вишиванки, традиційні віночки, вироби зі скла та дерев. Також виставили свої картини юні дарування. Родзинкою фестивалю стали спеціально запрошені гості – Рокаш, Іван Пилипець та Гудацька Тайстра. Організатори обіцяють провести такий фестиваль наступного року та запрошують охочих долучитися.